Замінований Кривий Ріг. Близько 11 ранку до поліції надійшло повідомлення про вибухівку, закладену відразу в 15 місцях. Це 7-ма та 10-та лікарні, онкодиспансер, декілька магазинів та житлові будівлі. У листі автор погрожує підірвати їх, якщо йому не переведуть 7 мільйонів євро. Споруди перевіряють вибухотехніки, чергують рятувальники та правоохоронці. Ми зібралися, що тихо, спокійно. Зараз говорять, що перевіряють там кінолога, що робиться. Нам сказали, що була утечка газу, да. Все вышли на улицу без кошельков, без документов. И вот это мы стоим, а потом оказалось, что этот дом заминировали.